Пані Галина метеозалежна. За гарної погоди вона сповнена енергії, а коли різкі перепади атмосферного тиску, енергія вичерпується. Це позначається на ефективності роботи. Дуже, звісно, на здоров'я відражається і на самочувствии, на трудоспособності, на общем, как бы і безсонниця сопровождається в связи з цим. Аби привести здоров'я до ладу, жінка укріплює імунітет. Улучшення питання. Прежде всего, наверное, может быть, не так таблетки помогают, как улучшение питания, это фрукты, овощи, а хорошо бы и прогулки больше пешие, если спортом не удается заниматься. За статистикою, найбільше температурні перепади позначаються на літніх людях, тих, хто має проблеми із серцево-судинною системою та цукровий діабет. Хотя и на здоровый организм также быстрая смена погоды тоже влияет. И это сопровождается у здорового человека появлением слабости, апатии. Одні різкої зміни погоди лікарі радять контролювати свій тиск, а ще зменшити психологічні навантаження, пити менше кави й алкоголю, менше сидіти за комп'ютером, а більше спати. В этот день человек должен достаточное количество времени находиться на свежем воздухе, особенно перед сном, желательно перед сном там где-то в течение 30-40 минут просто погулять. Останній тиждень на Дніпропетровщині морозило. Головний синоптик регіону Василь Грінчак каже, подекуди стовпчики термометрів опускались до мінус 28. Тепер же різке потепління. У нас це не рідкість, у нас зими такі бувають після снігового покриву, який встановлюється на нетривалий проміжок часу. Невеликий сніжний покрив може повністю станути із-за підвищення температури. У нас бували роки, коли в січні було і плюс 12. Ну, було і мінус 28, і до 30. До кінця місяця на Дніпропетровщині очікується плюсова температура в день та незначні заморозки вночі. Лідія Дмитрашко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».